Команда журналістів ТВАЄ продовжує розповідати про останні події в Україні та світі. Я Микола Сиракваш. Доброго вам дня. Терористи знову штурмували Луганський аеропорт. О 5 ранку українськими десантниками довелось відбиватися від кількох десятків проросійських бойовиків, озброєних автоматами, кулеметами, мінометами та ПЗРК. Терористи спробували підбити літак, ракета не спрацювала і вибухнула ще у повітрі. Втрат серед українських силовиків немає. Інформація про жертви серед нападників зараз уточнюється. Нагадаю, спроби захопити Литовище у Луганську тривають вже кілька днів поспіль. Українсько-російський кордон на ділянці Дьяково-Дмитрівка захопили терористи. За повідомленням прес-служби облдержадміністрації, бойовики ДНР зараз контролюють селище Дмитрівка. Чиновники повідомляють, що захоплено будинок пошти. Самі ж терористи займають порожні квартири житлових будинків, а у місцевого керівництва вимагають земельні карти. Нагадаю, учора бойовики захопили пункт пропуску Должанський. Після того, як з нього пішли прикордонники-нападники, які називають себе Луганською козацькою сотнею, зараз організували там блокпост. Терористів, яких знищили силами АТО, хоронять абиде. Шокуюче відео з'явилося у мережі. На ньому вісьмох загиблих у Слов'янську відспівували просто на узбіччі дороги, а домовини лежать у багнюці біля паркану. Їх усіх поховали в одній могилі, яка більше схожа на канаву. Для кожного загиблого приготували прості хрести, на яких заледве можна розгледіти імена. Усі вони загинули 8 червня. Раніше стало відомо, що частину тіл загиблих терористи зі Слов'янська просто скидають у місцеве Солоне озеро. Бойовики з числа місцевих жителів масово відмовляються воювати на боці російських диверсантів. Зафіксовано принаймні один випадок відкритого переходу ДНРівців на сторону підрозділів АТО. Журналіст Андрій Булгаров на своїй сторінці у Фейсбуці розповів, група з 9 озброєних чоловіків здалися нашим силовикам просто на одному з блокпостів під Донецьком. Ті заявили, що готові відповідати перед законом, але більше не хочуть воювати разом з російськими найманцями. Мовляв, останні перейшли усі межі свавілля щодо мирного населення. Також колишні бойовики повідомили, у рядах ДНР зріє справжній бунт проти російських терористів. Над блокпостами терористів у Курахову та Мар'їнці, це Донецька область, здійнялися жовто-блакитні прапори. Українські військові повністю очистили ці міста від терористів. За словами очевидців, бойових зіткнень не було. Захопники розбіглися, як тільки побачили наступ сил антитерористичної операції. Антитерористична операція може завершитися вже за кілька тижнів. Про це повідомляють джерела у адміністрації президента. Задля цього планують створити одразу два спеціальні коридори. Перший – гуманітарний. Мирне населення виведуть із зони бойових дій. Громадянам обіцяють повну державну підтримку. Інший буде працювати на кордоні з Росією. Усім кремлівським найманцям запропонують протягом тижня покинути територію України. Тих, хто не погодиться, ліквідують спецоперацією. А вже після звільнення Донбасу проведуть масштабну люстрацію місцевих силовиків. Влада планує оновити майже 80% особового складу. Виконуються перші накази нового президента. В зоні АТО створили гуманітарний коридор для жителів Сходу України. Прохід через блокпости українських силовиків. Там будуть обшуковувати тих, хто залишає зону бойових дій, аби не допустити вивезення зброї та вибухівки. Після процедури ідентифікації надаватимуть відповідний документ, що дає право на доступ до медичного обслуговування, виплату пенсій і державної допомоги. Про це на засіданні Кабміну заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Біженцям буде опікуватися координаційний центр. У його складі представники декількох міністерств і відомств, громадських організацій та міжнародних інституцій. А ось Арсеній Яценюк доручив створити базу даних переселенців. Про це прем'єр-міністр заявив сьогодні на засіданні Кабміну. Єдину комп'ютерну базу даних створять для того, аби люди з проблемних областей України могли онлайн дізнатися, в якому ж мирному регіоні можна знайти житло, віддати дітей до школи, отримати роботу тощо. Створенням бази займуться Асоціація міст України та Асоціація малих міст та муніципалітетів. Також прем'єр зазначив, що за пропозицією Петра Порошенка зекономлені на президентських виборах 575 мільйонів доларів підуть на фінансування Нацгвардії. Зараз ми отримали остаточні розрахунки з Центральної виборчої комісії.
І загальний обсяг коштів зараз за розрахунками 575 мільйонів гривень. Це той обсяг економії, який ми можемо відправити на армію. Україна вимагає змінити газовий контракт з Росією. Про це сьогодні заявив Арсеній Яценюк. Російський уряд запропонував знижку на газ у розмірі 100 доларів, але прем'єр називає цю пропозицію пасткою. Тим часом у Брюсселі продовжуються тристоронні переговори за участю України, Росії та ЄС. Останній раз сторони зустрічалися сьогодні вночі. Перемовини тривали майже 2,5 години. У програмі обговорення – погашення української заборгованості, ціни і транзит. Нагадаю, «Газпром» з квітня вирішив скасувати всі пільги на поставки газу Україні. В результаті ціна на російське паливо зросла майже до 500 доларів за 1000 кубометрів. Україна ж наполягає на старій ціні у 268,5 доларів. Тим часом Кремль позбавляється своїх маріонеток. Депутати парламенту Криму відправили у відставку першого віце-прем'єра республіки Рустама Теміргалієва. Він був одним із тих, хто активно виступав за приєднання півострова до Росії. За словами Теміргалієва, він вирішив залишити посаду за власне бажання. Українське – це модно. На балконах будинків усе частіше можна побачити національні прапори. Українці почали вбиратися у вишиванки, і навіть жіночий манікюр стає жовто-блакитним. Про тренди патріотичної моди розповість більше Вікторія Тищук. Українці усього за півроку перетворилися на одну з найпатріотичніших націй світу. Жовто-блакитні прапорці – неодмінний атрибут автомобіля. Стрічки національних кольорів прикрашають одяг та аксесуари молоді. Вишиванка стала останнім криком моди. До масштабних патріотичних флешмобів залучаються цілі міста. Дніпропетровськ заполонили жовто-блакитні графіті, причому в найнеочікуваніших місцях. А око городян, що гуляють набережною, тепер милує намальований Тарас Шевченко. Без звичної шапки, зате з оголеним торсом. Таким кобзаря зобразив Валерій Лагутенко, аби привернути увагу до постаті поета передусім молоді. Я хотів показати, передати його дух, сильний дух, не тільки духовно, але й фізично, щоб люди розуміли, що Шевченко – це не тільки там хороший поет, але й ще сильний мужчина, який оставив свої права. Точно так же зараз потрібно вести себе. У тому ж Дніпропетровську почали з'являтися автомобілі у вишиванках. Автовласники оздоблюють своїх залізних коней спеціальними наліпками з українським орнаментом. Кажуть, що прапорці на машинах давно не актуальні. Останній крик патріотичної моди – прикрашати автівки національним одягом. Таким чином вони висловлюють свою громадянську позицію. Це, безусловно, моя громадянська позиція. Дуже люблю країну, в якій я живу, в якій я працюю, в якій, ну, росте моя дочка. Я дуже люблю Україну. І я хочу, щоб кожен українець, ну, знаєте, як іскренні і чесно виражав своє чувство. Від дійсно ми любимо нашу країну. Не відстає і столиця. Оболонська набережна днями перетворилася на величезний жовто-блакитний стяг. За словами авторів проекту, прапор розміром 1750 квадратних метрів символізує єдність України і має сприяти піднесенню національного духу. Долучилися до створення графіті і пересічні кияни. Всі охочі мали змогу попрацювати для створення шедевру. Вирішили розукрасити набережну і заодно і воз'єднити Україну, щоб всі дружно дивилися і радувалися. Заодно і воїнам нашим допомогти, підбодрити їх, що ми теж працюємо. Очевидно, що загальна кількість населення України ідентифікує себе як українців. І люди демонструють, що готові об'єднуватися. Прапори, вишиванки, графіті – це і є відповідь мирного населення на посягання окупантів. Вікторія Тищук, ТВАЙ. Вперше за майже 20 років партнерства НАТО відмовляється від спільних маневрів із Росією. Щорічні морські навчання пройдуть без присутності російських кораблів. З огляду на план військових відпрацювань, цілком можливо, що останнє виступає в якості умовного супротивника. НАТО більше не довіряє Росії та підвищує свою боєготовність. Присутність 6-го флоту США в Балтійському морі прикривається винищувальною авіацією. Відпрацьовуються оборонні та наступальні операції з висадкою десанту в прибережних районах. У відповідь на військову активність НАТО поблизу кордонів Росії в Калінінградській області розпочалися позапланові навчання ВМС Росії. Кількість задіяних російських військових та легенда навчання не повідомляється.
Рекордний штраф у 10 мільярдів доларів загрожує одному із найбільших французьких банків. Це відомий BNP Paribas. Установі закидають співпрацю з країнами, проти яких запроваджені міжнародні санкції. Розслідування веде Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Крім того, це уже не перший випадок, коли Франція діє в обхід міжнародних санкцій. Французький фінансовий гігант BNP Paribas прямо чи опосередковано здійснював фінансове обслуговування рахунків Ірану, Куби та Судану. На ці країни, як і на Північну Корею, Сирію, накладені міжнародні санкції найвищого рівня. Європейським та американським компаніям офіційно заборонено співпрацювати з антидемократичними режимами, що підтримують тероризм та розробляють ядерну зброю. У нас вже є достатньо вагомі результати розслідування. З впевненістю можна сказати, що на банк буде накладено штраф. Сума буде рекордною для компанії такого рівня. В кращому разі це буде 1 мільярд, в гіршому – 10 мільярдів доларів. Американська влада обурена тим, що банк здійснював свою незаконну фінансову діяльність з території Сполучених Штатів впродовж багатьох років. Французька компанія вже відчула втрату довіри американців падінням котирувань на біржі. Американські компанії також відмовляються співпрацювати з банком, який ухиляється від законів США. Але можливі і гірші наслідки. Цілком ймовірно, що невдоволена цим фактом влада США може позбавити компанію банківської ліцензії. Це, в свою чергу, закриє доступ до американського фінансового ринку та обернеться потужним ударом по репутації. Нагадаємо, що уряд Франції не вперше вдається до політики подвійних стандартів. Незважаючи на одностайну позицію європейських держав, які засуджують російську агресію проти України, президент Франції Франсуа Оланд підтвердив виконання контракту на продаж військових десантних вертольотоносців типу «Містраль» для російського флоту. Олександр Вігліано, ТВАЙ. За добу до Мундіалі вже завтра у Бразилії розпочинається чемпіонат світу з футболу. Країна до проведення змагання повністю готова. Про це заявила президент Ділма Русеф. Політик запевнила, що Бразилія відкрила обійми для усіх учасників та вболівальників. Разом з тим вона відкинула звинувачення у марнотратстві, які висувають протестувальники цій владі. Деякі люди стверджують, що фінансові ресурси на проведення чемпіонату мали бути витрачені на охорону здоров'я та освіту. Я чую ці думки та поважаю їх, але я з ними не згодна. Кошти за останні 4 роки, інвестовані в освіту та охорону здоров'я, у 200 разів перевищують суму, витрачену на будівництво стадіонів. Хвиля маніфестацій сколихнула країну в період підготовки до Мундіалю. Демонстранти звинувачують уряд у недостатньому виділенні коштів на соціальні потреби громадян. Останні дні підготовки до чемпіонату супроводжувалися постійними страйками вчителів та транспортників. Поки що у мене все. О 14-й про події в Україні та світі вже розповість Аліна Мазур. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам вдалого дня.